Актуально, актуально, актуально. Люди гудуть, бо зачепило кожного. Ти чув? Так. 19 квітня 2023 року виконком Тульчинської міської ради ухвалив рішення про підняття тарифів на водопостачання та водовідведення. З 1 травня замість 33 гривень 36 копійок за куб доведеться сплатити більше 56 гривень, а з 1 червня додасться ще й абонплата за мережі. Тобто за труби водогінну та каналізаційну. В сумі більше 26 гривень. І ще одним рішенням. Майже в 4 рази на вивіз сміття. Далі наш кореспондент Діана Бондар. Сьогодні вже 28 квітня, а водоканал уже встиг розвішати попередження про підвищення тарифів. Давайте запитаємо тульчинців, чи вважають вони це рішення справедливим. Ну, звичайно, вважаю, що це несправедливо, тому що пенсії хоч там підняли деяким пенсіонерам, але незначна. І зараз, основне, зараз і на продукти почали дуже все підніматися. Я вважаю, що особливо в військовий час, я теж вважаю, це нераціонально піднімати людям за комуналку кошти. Ні, несправедливо, тому що немає підняття заробітної плати людям, і вони просто будуть не спроможні платити. Я вважаю це рішення несправедливе. Я думаю, що недоцільно військовий час піднімати тарифи, так як населення так перебуває в трошки в важких умовах і в важкому стані. Кожна людина хоче допомогти так само і військовим, і надати якусь допомогу. Я боржники, наприклад, мені здається, що боржників так само можливо потрібно заставляти платити. Але якщо пересічний громадянин, який вчасно сплачує кожен місяць по рахунках, я думаю, зараз трошечки їм буде важкувати, тому що це майже в два рази. Тому оце дуже негативно відношуся. І я думаю, що сесія, можливо, трошки переглянеться. Ні, оце от взагалі несправедливо, абсолютно. Може, вони передивляться свої рішення? Ні, я вважаю, це рішення несправедливе і в даний момент. Зараз йде війна, зарплати, пенсії маленькі, половина людей ніде не працює. Зараз підняти тарифи на воду і це нереально. Говорять, підіймуть на свят, значить підіймуться продукти, продукція повністю на все підійметься. А зарплати маленькі, мінімальна зарплата, заплатіть за це. Я не знаю, що вони. Я, звісно, це проти. Ну, ні. Хай залишається таке, як було завжди. Добре, дякую. Як бачимо, опитані не вважають це рішення справедливим. Можновладці громади, майте совість.